Мене звати Орльогла Софія, я приїхала з Одещини, а зараз я навчаюся на факультеті гуманітарних наук на спеціальності українська філологія у Києво-Могилянській академії. Мене звати Ємелян Олександр, я з Волинської області, село Дубове. Ну, зараз навчаюся на факультеті інформатики в Києво-Могилянській академії. Зараз я на факультеті правничих наук навчаюся. Зараз я навчаюся на факультеті інформатики у Києво-Могилянській академії, спеціальність інженерія програмного забезпечення. Я навчаюся на ФПРН, природничі науки, хімія. Чому я обрала цю спеціальність? Ну, тому що хімія – це фундаментальна наука. Це наука про майбутнє, без неї неможливий прогрес просто. Обрала Києво-Могилянську академію, перш за все, через можливості, які вона дає, через могилянський дух. Тому що я хотіла навчатися серед людей, таких же ж, як і я. Києво-Могилянська академія, тому що вона мені близька по цінностям. І я хотіла вчитися, а не просто отримати диплом. Хотіла мати гарну, якісну освіту. В першу чергу людина повинна бути освіченою і мати якісь далекоглядні плани, щоб будувати своє життя. Освіта – це важлива складова людини. Саме тоді людина, коли людина освічена, тоді вона пізнає себе краще, тоді вона розуміє, хто вона і для чого вона в цьому світі. Твоя праця, вона не буде марною. Якщо ти дійсно хочеш отримати освіту, тобі допоможуть. Зараз вже не той час, коли там ти дуже прогресивний, і молодий, і успішний, але ти з бідної сім'ї, тебе не помічають. Зараз дуже багато є і фондів, і всяких там організацій, які допомагають. Часто у людей, у яких є матеріальні труднощі, вони не можуть здобути якісну освіту, і тому допомагати таким людям є дуже важливим. Мені, як студенту з іншого міста, потрібна зараз підтримка і на харчування, і на проживання, і на навчання, і на побут свій. Досить важко людям з інших міст, навіть сіл, адаптуватися в такому великому місті, як Київ. Ця стипендійна програма, вона допомагає людині більше сконцентруватись на навчанні. Також це додатковий стимул, і у людини тоді з'являється мотивація. Це можливість просто бути рівними і відчути себе такими самими. І також це велика підтримка для тих людей, які вперше виїжджають за межі своєї області навіть. Мене саме цікавить лікування хвороб, які на сьогодні важко лікуються, бо лікуються з багатьма ускладненнями, які погіршують значно здоров'я. Хотілося б за допомогою точних систем редагування якось допомогти людям, які, можливо, вже втрачають надію, їм дати цю надію, так само, як цю надію дає нам фонд «Астарт». І також це спільнота стипендіатів, які отримали стипендію від фонду «Повір у себе». Це особливі і талановиті люди, з якими можна творити круті речі як в університеті, так і поза ним.